Сьогодні в Гощі вперше відбувається обласний футбольний турнір Кубок президента футбольного клубу Гоща Рітер Віктора Щербачука. В цьому році у клубі, в Гощанському клубі, виникли певні складні обставини. І Віктор Миколайович, стояло питання, чи буде в Гощі футбольний клуб, чи не буде. Але Віктор Миколайович Щербачук підставив своє надійне плече, і ми всі разом зберегли Гощанський футбольний клуб. Аграрій, підприємець, меценат Віктор Миколайович сьогодні є народним кандидатом в народні депутати України. Шановні друзі, сьогодні на нашому турнірі запрошені друзі-суперники команди, які не один сезон грають між собою. Це футбольний клуб «Гоща Рітер», футбольні наші друзі з Садового, футбольний клуб «Деденс Русивель» і футбольний клуб «Агат Симонів». Обласний футбольний турнір «Кубок Віктора Щербачука» оголошую відкритим. Запрошую президента футбольного клубу «Гоща Рітер» Віктора і президента футбольного клубу «Деденс Русивель» і кандидата в народні депутати Віктора Миколайовича Щербачука. Добрий день усім. Я вас вітаю сьогодні дійсно чудовим святом, святом футболу, спорту, розвитку. Я хочу подякувати вам усім, що ви сьогодні зібралися для усіх, для Буркальця Юрія Віталійовича, для Іванова Івана Івановича, для Бетерчука Валентина Валентиновича, які і організували сьогодні цей захід на мою підтримку. І що футболісти наші, і гості, і вболівальники, що приїхали сьогодні на цей кубок, я вам дуже дякую. Незалежно від погодних умов, ви прийшли для того, щоб дійсно класно зіграти. Ну, я сьогодні дивлюся, ви от перша гра була, і грали на рівні європейського футболу. Ви молодці, ви класні. Спорт – це наше майбутнє. А хто робить сьогодні спорт? Це ми з вами. Аматори. Сьогодні держава взагалі не опікується сьогодні обласним футболом. Райони обласним всі сьогодні грають тільки як аматори. Але в майбутньому становляться найкращі футболісти, найкращі люди, які турбуються про своє здоров'я, про своє життя. Ми за футбол, я за спорт. Ми займаємося органікою. І тільки
за здоровий спосіб життя. З наступного року я буду грати в складі команди, бо починав ходати, з виборами не вийшло. З наступного року я в складі команди буду грати в футбол. На друге коло. На друге коло. Дякую вам всім за підтримку. Ні, ну і ще. Ну що, хороші ігри? Переможе найсильніший. Дякую. До вітального слова запрошую легенду рівненського футболу, головного тренера команди «Садове», мого друга Володимира Петровича Новака, який до вітального тренера. 10 років очолював Гощанський футбольний клуб і його керівництво команда тричі була бронзовим призером чемпіонату Рівненської області. Добрий день, шановні гощанці, шановні учасники турніру. Дозвольте привітати вас на цьому турнірі. Подякувати організаторам за запрошення. Побажати всім учасникам хорошої гри. Саме головне, щоб наш турнір пройшов без травм. Надіюсь, що цей турнір буде традиційним. Переможе сильніший. Час покаже. Ну і так як я трохи віддав трохи сили і роки. Я так, моя думка, що на Ощанщині повинен бути футбол. І дякую я Віктору Миколаївичу за підтримку, що підтримав кільку хвилину ощанський футбол. Я думаю, що на Ощанщині все буде добре. Будуть трохи нові футболісти, будуть нові турніри, що все буде добре. Дякую. Всім здоров'я, благополуччя і до нових зустрічей. Дякую, Володимир Петрович. Запрошую Гапанчука В'ячеслава В'ячеславовича, голову Гощанської районної федерації футболу. Всім доброго дня. Гощанська районна федерація футболу, дирекція Гощанської дитячо-юнацької спортивної школи. Радо вітаю учасників змагань на нашому футбольному полі. Бажаю футболістам хороших матчів, щоб переміг сильніший, без травм, всього найкращого. Ну, а нашому кандидату гарного завершення цих парламентських перегонів і те, щоб він задумав, збулося. Всього найкращого. І медіапідтримка, інформаційний супровід наших давніх друзів, газета «Рідний край», Повар Ірина Андріївна і газета «Вільне слово» Бабінець Андрій Іванович. Ну і немає тут ще одного редактора, редактор газети «Вісті Рівненщини» Бурченя Василь Володимирович. Це другий матч «Гоща Вітер» Агат Симонів. Читайте «Рідний край». Головний, читайте «Рідний край», «Вільне слово» і «Вісті Рівненщини». Все, дякую.